Товариство ветеранів АТО було засновано в Києві у вересні минулого року бійцями добровільних батальйонів, Збройних сил України та Міністерства внутрішніх справ. Обласна організація розпочала роботу у Полтаві у співпраці з Асоціацією ветеранів та учасників АТО Полтавщини взимку 2015 року. Обеспечение ребят на передовой – это малая часть той глобальной проблемы, с которой столкнулось наше государство, и не было к ней готово. Ці громадські організації своєю головною метою вбачають надання соціального та юридичного супроводу учасникам АТО. Адже повернувшись додому, бійці стикаються із багатьма проблемами. Це труднощі з оформленням документів, тому що потрібно було оформити льготи і учасника бойових дій. З чим в нашій країні, не підготовлений, скажу, великі труднощі. Также не стоит забывать, что есть проблемы с организацией и психологической реабилитацией. Туда же входит и просто моральная поддержка, которой нуждаются все участники боевых действий. Але волонтери і громадські активісти не можуть допомогти там, де повинна зробити свою справу держава. Ну, скажіть, будь ласка, який психолог зможе допомогти нашому бійцеві, який повернувся за то, якщо він без житла, він без квартири? Якщо він не має змоги прогодувати свою сім'ю, то скільки б йому не повторювали, що в тебе все добре, то психологічна реабілітація зведена буде на нівець, якщо ми соціально не захистимо наших хлопців. Так, як зазначили активісти, Полтавщину можна вважати лідером у соціальному захисті учасників АТО. Адже у нас діє спеціальна програма, яка фінансується з обласного бюджету. В області виділено понад майже 3 мільйони коштів на цю програму, ми її моніторимо. Програма, до речі, сказати до честі нашої Полтавської області, вона прийнята першою в Україні і діє одна область лише в Україні. Крім державної програми, обласна програма, це я хочу наголосити, державна програма само собою, а в нас вона підсилена обласною програмою цією. Учасники прес-конференції закликали земляків надавати посильну допомогу нашим захисникам. Кожен може і повинен стати волонтером і внести часточку своєї допомоги у загальну перемогу, вважають вони.